Гонконг знову сколихнули протести на мирний марш. Вийшли тисячі людей. Вони обурені, що уряд уже півроку відмовляється реагувати на їхні вимоги. І вже завтра обіцяють радикальніші акції. Докладніше у матеріалі Анни Філь. Кілька тижнів у Гонконгу панував спокій після перемоги на місцевих виборах продемократичних партій. Та нині на вулицях знову велелюдно. До нашого мітингу сьогодні приєдналося понад 800 тисяч учасників. Поліція нарахувала значно менше – 180 тисяч. Та навіть ця цифра чи не найвища за останні місяці. Те, що на мітингу так багато людей, означає, що більшість досі виступає проти чинної влади, яка не хоче дослухатися до власних громадян. Вимоги мітингарів незмінні. Збільшення свобод, загальне виборче право, відставка очільниці місцевої адміністрації Кері Лам. Нами керують люди, яких ми не обирали. Уряд Гонконгу призначають у Пекіні, тому Кері Лам повинна піти з посади. А народ має право обирати собі лідерів. Найнагальніша вимога – розслідувати дії поліції під час розгону демонстрацій і відпустити на волю затриманих учасників протестів. Їх близько 6 тисяч. Протягом останніх місяців ми стали свідками небаченої жорстокості правоохоронців. Уряд, на жаль, лише потурає цьому, тому нам необхідно продовжувати боротьбу. Утім, цього разу поліція Гонконгу пішла на поступки. Уперше від серпня дала офіційний дозвіл на проведення мітингу. Учасники ходу пройшли чітко визначеним маршрутом. До сутичок не дійшло. А очільник силового відомства регіону оголосив, що відтепер на мітинги реагуватимуть по-новому. Будемо застосовувати м'які і жорсткі підходи. Якщо поліцейські зіткнуться з насиллям, то не стримуватимуть себе. Ми не терпітимемо підпалень крамниць і нападів на мирних людей. У випадку дрібних правопорушень будемо діяти м'яко. Свою рішучість силовики продемонстрували ще перед початком мітингу. Затримали 11 імовірних провокаторів. У них вилучили ножі, петарди і пневматичну зброю. За нашими даними, затримані воліли влаштувати заворушення під час масового зібрання. Вони хотіли напасти на представників поліції, а в такій ситуації могли постраждати звичайні перехожі. У понеділок виповнюється півроку, відколи Гонконг сколихнули перші протести. Якщо до завтра адміністрація автономії не погодиться на вимоги демонстрантів, ті обіцяють знову блокувати центр міста і зірвати роботу громадського транспорту. Кілька днів тому глава адміністрації Кері Лам заявила, що на поступки не піде. Анна Філь, подробиці, телеканал Інтер.